Аби країна оновилася, необхідні роки, за які виросте нове покоління українців – чесних, принципових, освічених та вихованих. Але цього може не статися, адже в Державному комітеті статистики прогнозують демографічну кризу. Протягом наступних десятиліть українців може поменшати на 15%. Це близько на 5 мільйонів населення. Свого часу вони відкладали народження первістка та будували кар'єру. Шкодують, що втратили 5 років подружнього життя у погоні за матеріальним. Але тепер впевнені, батьківство у 30 має свої переваги. У Руденків 4 дітей. І це, кажуть, не межа. Може бути, дійсно, діти після 30, вже коли батьки самі в собі розібралися, вони розуміють, що таке доросла життя, що вони можуть своїм дітям дати, об'яснити. Може бути, дійсно, і пізні діти – це краще, ніж ранні. Та у Держстаті наполягають, в Україні демографічна криза, яка посилюється. За минулий рік населення скоротилось більше, ніж на 130 тисяч людей. Та протягом наступних десятиліть українців може поменшати на 15%, прогнозують в ООН. А це близько 5 мільйонів. У Європі наші показники – одні з найгірших. Якщо у нас очікувано тривале життя чоловіків 66, жінок 76 років, то там приблизно в середньому на 5-8, а по деяких країнах на 10 років більше. От по смертності ми значно ще відстаємо по Європі в гірший бік. У трійці лідерів за народжуваністю – Рівненська, Закарпатська, Волинська області. Сумська та Чернігівська пасуть задніх. А от за смертністю Чернігівська в лідерах. Молодь виїжджає, залишається дуже багато людей похилого віку. Подібна ситуація у Сумській та Полтавських областях. Та почалася демографічна криза не в останні роки. Наша країна взагалі в минулому столітті пережила стільки соціальних і, відповідно, демографічних катастроф, які впливають і досі. Це дві світові війни, які досі впливають, Голодомор, який впливає. Утім, дивлячись на сімейство Родікових, забуваєш про демографічну кризу. 10 дітей, люблячі тато і мама, 20 років щасливого подружнього життя. І позитиву цьому сімейству не бракує. Щойно перші танки проїхали вулицями Макіївки, сім'я покинула місто. Думали, тимчасово, виявилось назавжди. І повертатися не збираються. Тепер тут їхній дім, який допомогли звести меценати. У сім'ї 5 дітей, своїх 5 всиновлених. Наймолодший – 4, найстаршому – 19. Когда мы поженились, первое время у нас не было детей. И тогда мы решили, что если не будет своих детей, то значит будем усыновлять или удочерять с детского дома. Только мы это решение приняли, и родился сын Богдан. Попри таку юрбу, в будинку завжди чисто. Незважаючи на юний вік, усі ці діти чергують за графіком і стежать за чистотою не гірше за дорослих. Наприклад, сьогодні двоє підмітають весь дім, а двоє моють посуду, убирають зі столу. А одна двойка відпочиває. Подолати демографічну кризу можуть тільки такі родини. Та схоже, поки вони на вагу золота. До бейбі-буму в Україні ще далеко. Наталія Луценко, Максиміліан Ільченко, Факти, ICTV.